В Одесі чоловік погрожував стоматологу пістолетом, бо донька заплакала на прийомі. Правоохоронці затримали 34-річного мешканця Одеси, який погрожував пістолетом працівникам стоматполіклініки. Про це повідомили в прес-службі Національної поліції Одеської області. За попередньою версією, чоловік привів свою 5-річну доньку на прийом до лікаря. Утім, під час процедур дитина почала плакати. Через це батько дістав стартовий пістолет, приклав його до скроні одного зі стоматологів та почав погрожувати розправою, запевнили в поліції. Чоловіка затримали поліцейські, суд відправив його під домашній арешт, йому загрожує до 7 років позбавлення волі. Ось так, на цю тему ми спілкуємося з екс-радником начальника ГУНП в Одеській області, з нами телефоном Руслан Форостяк. Пане Руслане, я вас вітаю. Вітаю вас, сьомий канал, вітаю ваших глядачів. Дякую, що долучились. Як ви ось прокоментуєте цей інцидент і, можливо, вчинок цього чоловіка? Так, тут, чесно кажучи, нема що коментувати. Це повністю неадекватний вчинок. Єдине, хочу зауважити, що погрожував він предметом схожий на пістолет, як говорять криміналісти. Це виявився стартовий пістолет, але тим не менше його дії кваліфіковано як кримінальний злочин, передбачений частиною 4 статті 296, а саме хуліганство, злісне хуліганство, застосуванням зброї чи предметів на них схожих. І, чесно кажучи, це є тяжкий злочин, і з нього дійсно передбачено покарання у вигляді позбавлення волі до 7 років. І тепер питання, от людина таким чином, неадекватним своїм вчинком на очах у своїй дитини намагалася вирішити питання в стоматології, і тепер її загрожує позбавлення волі та притягнення до кримінальної відповідальності. Тому тут коментувати нічого. Навпаки, хочу зазначити, що кожен неадекватний вчинок чи поступок може мати наслідки. Коли він має наслідки, це, можливо, зупинить інших людей, які думають, що ось так можна себе поводити в цивілізованому, ну, взагалі, навіть нема слів. Бачите. Так, але дивіться, нещодавно, я думаю, ви знаєте про цю ситуацію, здається, в Маріуполі чоловік зайшов до супермаркету, все там потрощив, все начебто через те, що хтось образив його дружину. Ось чому така агресія останнім часом спостерігається у людей? Невже всьому виною ось карантин і коронавірус? Ну, я не думаю, що це може бути якийсь тригер, це дійсно є предмет для досліджень якихось, але скажу, що хуліганські дії, передбачені частиною 4 статті 296, а ви доречно звернули увагу на випадок Маріуполя, тому що він так само кваліфікується. Вони мають місце, на жаль, в суспільстві в нашій країні, якщо взяти статистику, ніяких спалахів немає, а навпаки є невелике зниження загального рівня злочинності. Ну, це пов'язано з пандемією та з карантинними обмеженнями, зрозуміло. Я не думаю, це може якийсь тригер психологічний, коли люди під тиском, можливо, якихось обмежень, чи, можливо, соціального якогось тиску за відсутності якихось соціальних, ну, скажімо, соціальних проблем, коли в них немає якогось джерела доходу стабільного і так далі. Можливо, їх спонукають на якісь дії, такі речі, але я не думаю, що це пов'язано з пандемією в даних конкретних випадках. Там такий сумнівний зв'язок, тому що зробили зауваження жінці, що вона без маски, ну і вона образилась, накрутила свого чоловіка. Ви ж розумієте, може бути що завгодно. Її десь могли образити в громадському транспорті, де завгодно. Якась виникла ситуація, вона накрутила свого чоловіка, як висували слідчі, і той пішов гаряча розбиратися з кривдниками своєї дружини. Ну, зараз будуть нести відповідальність, а жінка буде думати, що вона накоїла, чому вона спонукала на такі дії. Ну, ми знаємо, пане Руслане, що в українських чоловіків гаряча кров, але питання в іншому, що ось ця кілька хвилин ейфорії, або навіть не ейфорія, стань афекту, може закінчитися в'язницею на 7 років. Ну, якщо буде проведено психологічне дослідження, якщо воно діяло в стані афекту і є непідсудне, не відповідає за свої дії, то це інша справа. Але за попередніми даними, там немає ніяких таких обставин, і тому, якщо людина не контролює себе
в збудженому стані, і вона є небезпечною для суспільства і змусена нести за свої дії відповідальність. Тут нема також нічого дивного, і це нормальна практика. Я навпаки, тут дійсно треба цю інформацію поширити, доводити до суспільства, щоб люди бачили, що за такі дії може бути відповідальність досить жорстка. І це може зупинити їх необдуманих рішень згоряча. Я вам дуже дякую, пане Руслане, за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Руслан Форостяк, екс-радник начальника ГУНП в Одеській області. І дійсно, тут хочеться лише додати, шановні, будьте толерантними по відношенню один до одного, будьте добрішими. Тоді ми зможемо змінити цей світ на краще.